Вже більше тижня студентам затримують стипендії, а викладачам – зарплати. Такі наслідки недопрацювання Міністерства фінансів України. Важливий документ, що дозволяє пропустити фінансування, затвердити повинні були ще місяць тому. Ситуацію прокоментували в обласному департаменті освіти і науки. Студентам економічного університету стипендію зазвичай нараховують 23 числа поточного місяця. Та цього разу перший день весни зустрічають з порожніми гаманцями. 722 гривні, по-моєму. В середньому так і виходить. А скільки часу вже затримують? Ой, ну переважно стипендія приходить 25 числа, ну, в районі цих часів, але зараз... Що говорять, будуть, коли будуть давати? Ну, не знаю. Чи якийсь ще бюджет, чи закон, якось так, в общем. Ну, не знаю, сказали, що в перших числах мають бути, але ми не впевнені в цьому. Стипендія, заробітна плата і взагалі використання коштів бюджетних здійснюється відповідно до паспорта бюджетної програми. Ну, зараз такий паспорт бюджетної програми ще не укладено. Затримка, я думаю, чисто технічна. Взагалі-то такий паспорт бюджетної програми повинен бути укладений упродовж 45 днів з часу набуття чинності закону України про державний бюджет. Вже пройшло 65 днів. В зв'язку з цим і виникли певні, скажімо, непорозуміння, ну, невдоволення студентів. Воно дійсно має місце в Тернополі і в Україні загалом. Жаліються, я бачу, на сайтах просвіткової. І до нас є звернення студентів, чому немає, чому вона не виплачується. Я думаю, що треба трішки почекати. Насправді прогнозів не було, казали, що буде цього тижня, але так і не прийшла. Ну, я думаю, більшість це і стимулює в навчанні, в принципі, але як так, це просто як необхідність того, що працювати, як такої змоги нема, так як дана форма навчання і того відповідно. В департаменті освіти і науки переконані, що гроші на фінансування є. І щонайменше до 10 березня студенти та викладачі отримають кошти за минулий місяць. Складніша ситуація з фінансуванням закладів професійно-технічної освіти, яке законом про державний бюджет цього року перекинули на плечі місцевих бюджетів, які не справляються з таким обсягом необхідних грошей. Поки що спромоглися покрити видатки лише за січень.